Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі жадали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Матея. В тому часі Ісус, бачачи юрбу народу, змилосердився над ними, бо вони були стомлені і прибиті, немов вівці, що пастуха не мають. Тоді Він каже своїм учням: «Жнива великі та робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива». Прикликавши своїх 12 учнів, дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і неміч. Ось імена 12 апостолів. Перший – Симон, званий Петро, Андрій, брат його, Яків, син Заведея, та Іван, брат його, Филип та Вартоломей, Томаї, Матей, Митар, Яків, син Алфея і Тадей, Симон Кананій та Юда Іскаріотський, що його зрадив. Оцих 12 Ісус вислав і наказав їм: «У дорогу до поган не пускайтеся, і в самарійські міста не заходьте. Ідіть радше до погиблих овець дому Ізраїля. Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених, бісів виганяйте, даром ви взяли, даром давайте». Цей тиждень, який ми розпочали, може бути для нас хорошою нагодою дякувати Богові за дар покликання, але також випрошувати у Нього нові добрі покликання для нашого народу, для нашої церкви, для наших спільнот. Покликання, які могли б служити, продовжуючи і проголошуючи Царство Боже. Сьогодні перша частина Євангелія показує нам Ісуса як доброго пастиря, який вміє вчутися в ситуації людей, вміє стати поруч людини, тієї, яка його шукає, та, яка його потребує, вміє бути милосердним і вміє співвідчувати із тими, які до нього приходять. Але також ми бачимо сьогодні Ісуса як готовий цю владу, яку має Він, ці свої почуття, розділити із тими, з ким він, кого Він кличе. Розділити з тими, кого Він кличе, щоби служили кожній людині і повсякчасно, кожному часі. Тому сьогодні ми чуємо в Євангелії список 12 апостолів, цих особливих учнів, яких кличе, називаючи їх апостолами, щоби були тих, яких Він зможе розсилати, тих, які зможуть продовжити і проголошувати Слово Боже там, де Ісус ще фізично не міг прийти. Тому ми бачимо, ці 12 учнів є неначе такими помічниками Ісуса, щоби розійшлися по всій святій землі, щоби проголошували близькість Царства Божого і Його замешкання між нами. Господи Ісусе, дякуємо Тобі, що і нас через покликання Ти зібрав, щоби ми були Твоїми співпрацівниками. Допоможи нам бути відповідальними співпрацівниками Твоєї радості, Твого служіння людині. Дай нам відвагу надихатися Твоїм Словом, вчитися від Тебе і перемінюватися Твоїм Словом, щоб бути знаком Твоєї присутності все і всюди. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.